Відбирати гладіаторів – мистецтво. Це зазвичай військовополонені. Це місто – частина славної Римської імперії! Є щось у тобі. Лють. Плекай свою лють. Бо це твій шлях до величі. Тепер ти моя власність. Скажи, чию голову ти хочеш, щоб утамувати цю лють? Генерала достатньо. Рим забрав у мене все. Але я помщуся. У наступному житті нас чекає ще чимало болю. Не знаю, чого ти в цьому його так прагнеш. Повелителі? Це і є твій гладіатор? Так. Імператори довіряють мені. Це відкриє мені шлях до трону. Ти будеш моїм знаряддям. Я не буду твоїм знаряддям. Ніколи в житті. Луцію, ти сильний, як твій батько. Його звали Максимус. І я бачу його в тобі. Більшість бійців не виживе. Допоможи йому. Сила і честь! Сила і честь! Я б'юся не за владу. Я прагну звільнити Рим від таких, як вони. Твоє ім'я буде назавжди забуте. Я відновлю порядок, якщо владу матиму. Усе забувається з часом. Імперії впадуть, як і імператори. З тобою! Це війна! Ти дуже ризикуєш. Я звик ризикувати.